Всім, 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 всім привіт, друзі! З вами я, Діамант в Майнкрафті, і сьогодні я тупо не можу знайти не єдиного діаманту. Я вже із селянами розмовляв, і у шахті був ніде їх немає. То виграли, то ще щось, то немає. Просто ніде немає діамантів. Я не знаю, що робити, тому побігли зараз а, до скриньки своєї. Давайте відкриваємо, нічого немає, бачите, нічого немає. А друзі, ви бачите діамант стій стій, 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 якщо ти справжній українець, то ти обов'язково повинен поставити лайк та підписатися на канал, тому що я роблю відоси для справжніх українців. Ще раз повторюю: якщо ти вважаєш себе справжнім українцем, обов'язково постав лайк. Та підпишись на канал. Ну і ще одне, українці найкращі. Це мені подобається. Подивіться, як їх тут багато. Підбираємо, підбираємо, все, друзі. О, це вже добре, добре, добре. В мене вже 20 діамантів. Нічого собі так, ось де вони були. І 100% кудись вони мене ведуть. Тому пішли, тому що мені пригоди подобаються та діаманти все ж таки. А це моя улюблена коштовність. Тому заходимо і друзі, там же якась шахта, я не знаю, не хочу я туди йти. Щось.

Знаєте, як це сказати? Підказує, що мені туди уж точно не треба. Хоча один діамантик тут заберу та побігли, зараз зроблю собі меч, там а собі броню, та тільки потім я буду спускатися до цієї шахти. Ви зі мною згодні, я думаю, ви зі мною згодні, тому що ви мої підписники. Та якщо ви мене дивитесь, то ви зі мною згодні. Це ж правильно? Правильно. Тому давайте ламаємо ці дерева, ось це, ламаємо дуже. Дуже-дуже добре. І я думаю, цього мені навіть і вистачить. Робимо дошки, робимо верстачок, ставимо його от сюди. Тепер, друзі, ми беремо та робимо палички. Далі робимо собі нагрудник, шолом. Далі наголінники. Давайте ось таким чином робимо. Ну і тепер робимо собі чоботи. Також мені потрібен меч Ось, о, давайте робимо та зробимо собі. Кайлота якраз таки, а, давайте сокиру зробимо, чому ні. І в нас ще вистачило а, діамантів. Давайте беремо, одягаємо ось цю броню. Так, сподивіться, просто в мене тепер діамантові речі є. Викидаємо цю справу, мені це не потрібно, це лейно. Тому побігли зараз ми до а, цієї шахти. В мене вже є мечта, якщо що, ми можемо здолати кого завгодно. Так, садець, шахта я щось не зрозумів, вона кудись пропала чи ні. Ага, ось вона. Так, спускаємось, спускаємось і подивіться, діамантів тут вже немає. Що ж сталося? Подивіться, друзі, тут якась скринька. Ого, ну давайте зараз зламаємо. То... Я спочатку не зрозумів, так це ж кругляк, це діамантовий кругляк. Подивіться, друзі. Реально діамантовий кругляк. Ну, блін, я, я хочу собі такий. Давайте зараз здобудемо. Ось тут здобудемо і ще. А мені дуже подобається, що тут є ще діамантова скринька, та я хочу вже відкрити її та подивитися, що ж там знаходиться. А, тому ламаємо зараз ось цей круглячок, ламаємо а, залізні грати, ось ці. Тепер ось так робимо. В принципі, можемо ще здобути ось цей круглячок. Давайте. Ось так проходимо. Ні, не проходиться. Тому треба зламати і ще, І ось тут ще треба зламати. Дуже і дуже добре, друзі. Давайте зараз ось тут пройдемо, та, в принципі, можемо відкривати вже скриньку. Ви готові до цього? Я готовий. Тому відкриваємо. Нічого собі тут багато крутих речей, подивіться. Давайте забираємо все собі, забираємо, забираємо, забираємо. Ось ці залізні грати викидуємо і... Подивіться, як багато в мене діамантових речей у Майнкрафті. Як. Що? Звідки в мене стільки діамантових речей? Ого, друзі, ну це, це круто. Я навіть не можу передати словами, як це круто. Подивіться, просто реально дуже багато всього. Тому побігли зараз до. А моєї кузні та будемо дивитися, що ж тут все ж таке поклали. Давайте поставимо ось цю споруду якраз таки кріперу. Бам! Подивіться, діамантовий кріпер. Крутяк. Навіть метелик тут є, подивіться, улетів, улетів. Осьо він такий красивий. Тепер що тут ще є? Тут є голова. діамантова голова кріп... О, ні, не кріпера, а селянина. Ну, це вже крутіше, крутіше. А ще в мене є діамантове яблуко, тому давайте їмо його і. В мене сила 4. Тепер я можу здолати кого завгодно. А ну-ка, давайте побігли до цієї вівці та спробуємо рукою її вбити. Мені здається, силою 4 це буде легше простого. Подивіться, одним ударом я можу вбити навіть корівку. а ні, з двох ударів. Ну, це як меч, у мене рука меч, друзі. А ну-ка, Анну пішла звідси все. Ось ось це я сильний. Тепер побігли зараз от сюди, до цього кріпера, та подивимось, що в мене ще є за речі. В мене є ось. Така броня, подивіться, друзі. Я тепер дівчинка. Подивіться, господи, що ж це таке. Ніколи я ще не вдягав спідницю, але вона діамантова, то може вона захищає щось. Ну добре, я хочу зняти її. Подивіться, просто, який а, в мене якраз такий бронжелет, і шолен. Це крутіше за простий діамантовий, я так думаю. Тому давайте зараз. О, подивіться, тут якийсь то голим є. Спавнемо, і нічого собі, він діамантовий. Та я з, з одного удару його можу вбити, тому що в мене сила 4 завдяки цьому яблуку. яблука. Тепер давайте заспавнемо дуже-дуже дуже багато. Вони на мене нападають. І дивіться, як легко я, я з ними впоруюсь. Ось так робимо: б'ємо, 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 б'ємо. Ану пішли звідси. Пішли, пішли, пішли. Друзі, голими голими ці дуже легкі. Та коли я їх вбиваю, з них падають діаманти, друзі. У мене вже дуже багато діамантів. Та давайте підбираємо. У мене навіть, а, дивіться, друзі, а, 12 ось таких маленьких діаманток, шматочків діаманта. Тому так, тут підбираємо якраз таки. І тепер давайте, знаєте, що зробимо. Я хочу перевірити ось ці мечі. В мене навіть є тут, знаєте що? Пістолет. Тому давайте заспавнимо ще цих, цих мобів та спробуємо їх вбити за допомогою пістолет, пістолета. Подивіться. Такс, бам. Пішли звідси, пішли. Ану, друзі, давайте ще трішки. О! Куди я впав? Куди, куди куди я впав? Такс, ану, йдіть звідси. Та ну, пістолет дуже такий, знаєте. А, не сильний. А ось такий ось цей меч двохзворотній. Подивіться, він крутий. А це що? Це. Друзі, це коса якась, я зараз схожий на смерть з косою. Подивіться на це. го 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 Я можу вбити кого завгодно. Ну дійдь сюди вівсі. Зараз ми будемо перевіряти на вас це. Такс. Опа, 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 і ще трішки бабом. Тепер сокирою, бодабум. Ану, а це сокира швидко ламає і зовсім не швидко ламає, це бревно. Тепер, що ще в мене є? В мене дуже є багато блоків, але в мене ще є ось такий молот. І молотом теж я можу бити дуже сильно. Так, треба поїсти яблуко, тому що мені треба насититися і все. Наситилися. Далі в нас є дуже. О, а я не замітив цього. В мене є діамантові, діамантові якраз таке дерева. Давайте, може, заспавнимо їх. Та мені потрібна кісткова. Кісткове борошно. І так, це і ось це. Подивіться, друзі. Зараз я десь знайду кіскове борошно, та ми будемо дивитися, що з цього вийде. Ось воно і з'явилося в мене в інвентарі, не будемо казати як. Але давайте, друзі, ось так робимо, робимо, робимо. Та подивіться, яке дерево в нас вийшло. Так, тепер це маленьке, а ось і велике. Нічого собі. Так, здавайте, друзі, бабам. Подивіться, які діаманти. А діамантові дерева вирісли. А ну я хочу зламати ось це. Та. Рукою я навіть рукою можу ламати. А ну-ка. І тут може в мене зараз все вийде? Давайте подивіться, який дуб цікавий. Ого, мені це подобається, подобається, друзі. і ще зламаємо. Ну, в принципі, все. Повинно. А, а навіщо я ламав рукою, якщо в мене є ось о, ця сокирка? Давайте сокиркою зламаємо, так буде швидше. І ми, в принципі, зламали, подивіться, друзі, і випадають діаманти, діаманти випадають з цих дерев. Ну це круто-круто. Я думаю, з цих дерев те ж саме буде, тому не будемо їх ламати. Хай буде заради. Красиво ось тут стояти такі величезні. А ще в мене є ось такі діамантові блоки, за допомогою яких я змогу, можу, зможу зробити собі якийсь тут -то будинок. Тому давайте спробуємо зробити, наприклад. Кузню номер 2 Ламаємо. Ось так, друзі, давайте. Робимо, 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 робимо. Не знаю, скільки тут блоків. Давайте 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 блоків нам потрібно. Тому раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. Все дуже добре. О, куди це я поставив? Не розумію. Так, забираємо. Тепер ось тут робимо таким чином, друзі. ось подивіться, як тепер круто виглядає. Тепер а, я хочу зробити із кругляка внутрішню сторону. Тобто буде зовнішня з а, ось такого каміння діамантового, а із кругляка буде у якраз таки в середині. Так, заставляємо ось дуже добре. Також нам потрібні. Ось такі. А, це я, як це вони? Парканчики. Так, скільки блоків у висоту потрібно? Три. Так, стри, три в висоту Тому ста... ставимо, я сказав. Що що це таке? Так, все дуже добре. Тепер ламаємо парканчик сокиркою. Далі. Мені потрібен якийсь блок. Давайте поставимо ось такий. От сюди. Дуже добре. Тепер. А, беремо це, це каміння, робимо 1, 2, 3 блоки. Далі заставляємо ось так. І ось так. Все, в мене можуть закінчитися зараз блоки, але я все ж таки хочу добудувати. А, так, тепер мені потрібно тут 2-3-4 блоки. Та закругляємо. А, ось таким чином. А, в принципі, все. Але ось тут треба поставити два блоки. Потім. Ось тут раз, два, три. Ой, а я щось, знаєте, хоча. Так, я прорахувався, мені тут потрібно було два блока, я три поставив. Ну, добре, нічого страшного, я так думаю. А тепер наступний рівень я хочу зробити якраз таки з круглячка, тому що в мене його багато, доволі таки. Давайте заставляємо, ось так робимо. І, в принципі, майже все. Такс, ось. А, ні, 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 тут же не треба ставити. Тут же буде в нас ця? як вона, Лава стояти. І тепер. Де, де ще треба робити? Ось так. Робимо, в принципі, все. Далі в нас є ось такі блоки, тому зробимо з них якраз таки дах. А, так, Заставляємо. Але в мене можуть скінчитися якраз таки ці всі блоки, тому дуже обережно ставимо їх ось таким чином. Тепер робимо. А, ось. Дах. Друзі, так, нам потрібен буде дах. Тому заставляємо таким чином. і, А! Я зробив маленьку, маленьку кузню, друзі. Знаєте чому? Тому що в мене не вистачило блоків. А, вірніше, не те, що виста... не вистачило, а... але ми зробили дуже низьку. Низьку кузню, подивіться. Дуже добре. Давайте ставимо ось так. Тепер дах в нас буде. Давайте, і, в принципі, в нас закінчилися ці блоки, тому ми робимо із кругляка далі. Так, заставляємо. За... Та що ж таке взяв та поставив блок нормально. Так, і давайте ось таким чином. А в мене не вистачає трішки блоків, мені потрібно два блоки, тому зараз зробимо ми собі вікна. Ось тут ламаємо, ось тут, та ось тут велике таке вікно в нас буде. Заставляємо, заставляємо і ще раз заставляємо, підбираємо усі блоки, які нам не потрібні. Виходимо і тепер ламаємо ось тут. І все, подивіться, як, яка кузня в нас вийшла. Вона якась длиннувато вийшла, але я не хотів її такою робити. Ну, якщо чесно кажучи, то моя кузня найкраща, подивіться, яка вона крута. А ось ця кузня така собі, така, собі. Мені її не дуже подобається. Якщо чесно кажучи, тому що діаманти ну це так ради понтів, якщо чесно кажучи, робити а, ось таку кузню. Але якщо в тебе дуже багато діамантів у скринці, то це на навпаки, дуже круто. А якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте лайк. Підписуйтесь на канал, тисніть на відео, яке ви бачите зараз на екрані. Також не забувайте підписуватись на мій другий канал. Ну а з вами був я Діамант, Всім бай-бай! Слава Україні!